Привіт, це Фокстрот. Мене звати Іван, і сьогодні я тобі розповім, як обрати найкрутіший холодильник для твоєї оселі. Поїхали! Для початку потрібно визначитися ось з чим. Місце, де твій холодильник буде знаходитися. Потрібно вирішувати одразу, адже холодильник займає велику площу. Потрібно зробити так, аби він виглядав гармонійно і тобі було зручно. Розміри. Скільки продуктів тобі потрібно для зберігання? Чи потрібна тобі морозильна камера? А можливо, тобі потрібні якісь додаткові функції, наприклад, керування холодильником зі смартфону. Якщо із цими запитаннями ти визначився, давай рухатися до деталей. Вбудований холодильник чи звичайний? За та проти. Головна перевага вбудованого холодильника. Головною перевагою вбудованого холодильника є те, що він ідеально підходить під твій дизайн, адже він буде захований під декоративними дверима, котрі спеціально підбираються для твого інтер'єру. Якщо ти поціновувач стилю і естетика для тебе важлива навіть на кухні, то цей варіант точно для тебе. Вбудовані холодильники, як правило, займають менше місця на кухні, а також мають додаткову ізоляцію стінок, що дозволяє тримати необхідну температуру. Окрім того, подібна техніка характеризується низьким рівнем шуму за рахунок додаткових дверей. Якщо говорити про звичайні холодильники, їх переваги також доволі значні. Вони більш місткі і підійдуть для тих, хто полюбляє тримати великі запаси. Легші у монтуванні та встановленні. Для звичайних холодильників, на відміну від вбудованих, не потрібно ніяких спеціальних кріплень та додаткового монтажу. Звісно, ціна. Звичайні холодильники дешевші, ніж вбудовані, і іноді саме ця різниця доволі значна. Розмір. За розмірами холодильники також бувають декількох типів. Стандартні мають одну морозильну камеру зверху або знизу. Завширшки 60 см, а ось висота може варіюватися. Широкі моделі типу Side-by-Side. Завширшки вони від 90 см і більше, а ось морозильна камера у них, як правило, трішки вужча. Також є моделі великого розміру XL та XXL, завширшки 70 або 86 см відповідно, і висотою від 186 см. Кількість камер – це те, що має при виборі холодильника велике значення, адже від цього залежить, скільки продуктів ти в ньому будеш зберігати. Однокамерні холодильники призначені для зберігання невеликої кількості продуктів, а іноді мають маленьку морозильну камеру. Двокамерні холодильники – це найбільш популярний тип, котрий обирають майже в кожну оселю. Вони мають одну холодильну та одну морозильну камеру. 3-4 камерні холодильники містять в собі декілька морозильних і декілька холодильних камер. Компресори. Це те, про що не говорять у рекламі, але те, на що ти точно маєш звернути свою увагу. Дехто каже, що компресор – це найважливіший елемент у холодильнику, котрий впливає на його якісну роботу та довговічність. Вибір перед покупцем зазвичай постає між лінійним та інверторним компресорами. Якщо говорити простими словами, то різниця між лінійним та інверторним компресорами заключається в механіці їх роботи. Лінійний компресор зупиняється, коли досягає необхідної температури, і навпаки починає працювати, коли температура стає недостатньою для збереження продуктів. Тобто він завжди працює ривками і на максимальній потужності, що призводить до швидкої зношуваності. Інверторні компресори не зупиняються повністю, але ж зменшують свою потужність до певного показника, коли це їм потрібно. Таким чином вони збільшують термін своєї служби. Такий тип компресору є більш економним у енергоспоживанні і менш шумним при використанні. Енергоефективність. Холодильники витрачають дуже багато електроенергії, і це зрозуміло, адже вони працюють цілодобово. Тому потрібно звертати увагу на клас енергоефективності, котрий розподілений на 3 категорії. Холодильники класу А+ є найменш енергоефективними. Далі йдуть холодильники класу А2+, котрі на 20% більш енергоефективні, ніж холодильники класу А+. Ну і врешті-решт холодильники класу А3+, котрі є найбільш енергоефективними. А тепер декілька слів про додаткові функції, котрі за попередніми опитуваннями обожнюють понад 90% покупців. Отож ми мусимо про них
поговорити. Барабанний дріб? Поїхали! Перше місце і, певно, назавжди віддано функції No Frost, завдяки якій не відбувається наморожування всередині пристрою. Всі ж пам'ятають застарілі методи розморожування, які тривають вічність. Ось з функцією No Frost такого більше не буде. Температурні індикатори, за допомогою яких ти можеш дізнатися температуру всередині холодильної та морозильної камери. Сигнал погано закритих дверцят. Якщо раптом ти забув закрити двері свого холодильника, ну а з ким не буває, погодься, він тобі обов'язково про це повідомить. Зручно? Впевнений, ти вже готовий обирати. І неважливо, онлайн чи офлайн, головне робити це у Foxtrot, адже у нас найкращий вибір.